тривалого карантину дуже важко зібрати думки докупи. Білл Гейтс сказав, що заради кави можна піти на все, навіть на роботу. І чимало вінничан це розуміють. Тому що, за останні 10 років вінничани вже звикли смакувати каву. А для багатьох підприємців кава стала дуже вигідним бізнесом. Ви лише уявіть, вінничани витрачають в місяць на каву більше 1000 гривень. І це все заради того, щоб смакувати улюблений напій. Майвін вирішив дізнатися все про культ кави в нашому місті. І саме тому сьогодні ми йдемо в гості до ведучого шоумена, власника нової кав'ярні Олександра Теренчука. Буде смачно і цікаво. Дивіться, бо якщо не вийде, то не побачите. Робити так, щоб у Вінниці була кав'ярня, в яку приїздили і казали: «О, я хочу потрапити в Тарантіно». В нас дешевого немає. Привіт, Олександре. Вітаю. Ти знаєш, кажуть, що смак кави залежить від того, наскільки приємна є розмова за кавою. Я сподіваюся, в тебе гарний настрій, розмова в нас буде приємна. Як взагалі себе почуваєш? Я завжди почуваю себе добре, тому що в мене є девіз мого життя. Є головне слово – позитив. Якщо є позитив, значить все буде добре. В тебе найпозитивніша кава в місті? Можу сказати так, що в нас хештег «Кава з позитивом», тому я думаю, що так. Олександре, я знаю, що ти любиш каву. Розкажи, яка твоя кава найулюбленіша? Це фільтр кава, яку я люблю пити вранці. І десь в обід я люблю пити хороше італійське еспресо. Дуже класний маркетинговий хід – спробувати скуштувати каву від самого Олександра Теренчука. Скажи, чи зможемо ми сьогодні скуштувати таку каву? Чи ти готувався якось, знаєш, що спробував себе вже в якості бариста? Я скажу так, я дуже багато читав, дуже багато питав людей, як правильно робити каву, що робити. Я не є професіоналом, поки що конкретним таким глобальним з приготування, але є людиною, яка все знає вже про каву, багато чого знає і вміє готувати класичне еспресо. Кофе будеш пити? Я сподіваюся скуштувати. Давай за філіжаночкою кави ми з тобою поговоримо про твій бізнес. Ну і побачимо на власні очі, як ти робиш каву. Я знаю, що в нас сьогодні ексклюзив, бо це ти робиш для ЗМІ вперше. Дивіться, бо якщо не вийде, то не побачите. Перед тим, як ми почали працювати над кофейною, ми запросили людину, яка налаштовувала на весь процес. Тобто є в наші колеги у Хмельницькому кофейня Wildwood, і ми запросили їхнього головного баристу, аби він нам допоміг це зробити. І в нас була прям формула розписана, де ми знали, що нам треба купити. Наприклад, ось кофемолочка, в нас знаходиться для фільтр кави. Вона відрізняється помолом своїм від звичайної кави, яку ми там п'ємо в італійських машинах. Це наш, напевно, головне, що в нас є, тому що це машина професійної лінії Strada, бренду La Marzocco. На сьогоднішній день у Вінниці такого рівня машин на сьогодні немає. Якщо ми беремо її в новеньку, прямо в упаковочці, все, вона може коштувати до 30 тисяч євро. Першим ділом нам що потрібно? Зробити ось такий момент. Протерти, аби тут було все сухесенько. Ви приготувались? Я це роблю сьогодні в четвертий раз в своєму житті, тому помилки мені пробачаються. Темпером, бачите, ми ось так ось прижимаємо. Потім відстукуємо, щоб з країв кава також пішла до центру. І знову ще раз притискаємо. Ось. Дуже важливо, щоб все було рівненько, градус темпера був рівнесенький. Ні вліво, ні вправо, щоб він легенько тримався. Бачите, я постарався зробити як міг. Потім ми спускаємо водичку. Вам не чутно? Дуже смачно. Зараз ми дивимося, щоб правильне дозування було. Тому що потрібно, щоб крушечці залишилось певна відстань до верху.
Будь ласка. Я роблю вигляд, що я не нервую. Ми стараємось працювати на 100% арабіці, і вона не проста, вона спеціальна, тобто це не дешева кава, яку ми беремо. І сьогодні це кава, яка нам подобається. Перейдемо знову ж таки до таких моментів, як є в нас фільтр-машина. Да? Це є кава, яка є альтернативною кавою для, скажімо так, кави італійського напрямку приготування. Справа в тому, що це американський напрямок. Да? Під час війни було придумано американо. Чого? Американці брали еспресо, просто додавали туди трішечки води, більше, да? І вони через то італійці казали в них «О, американо». Так, ну це зрозуміло, що це в нас найбільший чайник, який в нас є. Ось, а це також є символом сьогодні для нашої кав'ярні, адже ми робимо ще не тільки каву, ми робимо ще дуже крутецькі молочні коктейлі, смузі. Будете кофе, будете какао з чаєм. Кав'ярня такого типу з такою технікою обходиться десь до 800 тисяч гривень. Якщо точка to go, її можна закрити за 250, знову ж таки, закінчуючи 400, в залежності, яка в тебе техніка. Я є бізнесменом, який думає сьогодні і працює на сьогодні. У мене немає плану, щоб я відбив кав'ярню. У мене є, знаєте, в житті така система. Поки я заробляю на зйомочних майданчиках, да, поки я молодий і в мене є, скажімо, те, що мене ще запрошують зніматись, поки я ще працюю успішно дуже як ведучий, да, і я заробляю кошти, потрібно ці кошти, щоб не лежали, потрібно, щоб кошти працювали. А як вони будуть працювати і рухатись, це ніхто не знає. Повірте мені, ті, хто прораховують, ви думаєте, вони прямо прорахували і вже завтра до них мільйони прийшли? Вони прорахували одне, прийшов карантин. Все, до побачення прорахункам. Ви розумієте, про що говорю. Ось. Тому я не рахую. На сьогоднішній день головне завдання – робити якісний продукт і робити так, щоб у Вінниці була кав'ярня, в яку приїздили і казали: «О, я хочу потрапити в Тарантіно». Дизайн цього всього придумувало три людини. На початковому етапі ми найняли дівчину-дизайнера, яка нам мала розробити технічні напрямки приміщення. Тобто ми дали завдання, де що має стояти, а вона мала це в електронному варіанті відтворити. Ось. А потім ми перейшли до наступного напрямку, це вже візуалізація. Тобто першочергово це ось такі кирпичики, да, які ми робили, там білі з однієї сторони чорні. Я дуже хотів, щоб було присутнє дерево. Ми дуже гордимося ось такою барною стіною. Тому що, мені здається, вона в нас вийшла дуже красива. Да, це наші хлопці вінницькі. Була така придумана ідея, знову ж таки, зрозуміло, що ми дуже довго працювали над, дивилися в інтернеті, якісь альтернативні напрямки, що гарно там виглядає, що не дуже. І ми ось придумали ось таку штуку, закрили її склом і діодну стрічку поставили. І дуже такий вийшов у нас атмосферний бар. А це теж дуже старовинна кавомолка. Так сталося, що десь років 7 назад мій кум подарував мені її на день народження. І вона 7 років стояла, і тут та-дам! Ми придумали, що можна її використовувати. Зробили таку, ось, бачите, живий кирпіч, натуральний. До речі, це будинок також дуже старий, не пам'ятаю, якого року, але це є, типу, історична цінність нашого міста. Ось, тому ми залишили цей кирпіч, спеціально його, але додали елементи кави, аби все ж таки атмосферність кав'ярні була присутня. А скільки людей в тебе працює в цій кав'ярні? На сьогодні працюю я, працює мій арт-директор Олександр і два баристи. Причому, що баристи – це така професія, що, ви знаєте, треба, щоб вони зрозуміли техніку, техніка зрозуміла їх, і потім вони зрозуміли те, що ми хочемо видавати людям. На сьогодні в нас проходять кастинги, до нас приходять дуже багато барист, які працюють безпосередньо, знову ж таки, у кав'ярні, вчаться, і ми шукаємо повноцінний колектив. Кава – це як член родини. Прокидаєшся, хочеш прокидатись з кавою. Да? І мені здається, що любов до кави, хорошої кави спонукала до того, що саме
я також вирішив присвятити свій ще один бізнес напрямку кави. В нас є такий напрямок, що ми, якби бачите, ось цей надпис «Vegan Friendly». Да, моя дружина Світлана дуже переживала, щоб він нас все ж таки був. Він нас є. Да, вона абсолютний веган, і вона не п'є там молока тваринного походження. На сьогоднішній день ми працюємо на такому. В нас є кокосове, в нас є соя. До речі, кокосове в нас є двох напрямків. Знову ж таки, чому двох напрямків? Ми тестуємо сьогодні, пробуємо, яке краще. Да. Ось цей, наприклад, відчувається кокосу більше, і він такий терпкіший смак. Да. Цей більш там кокосовий, цього бренду м'якіший смак. Тому... Молочко. Ну, в нас дешевого немає. Але все дешеве, знаєте, все якісне не може бути дешевим. І я кажу, що на сьогоднішній день ми поставили самі оптимальні ціни, аби люди змогли купувати якість, при тому не за велику ціну. Кажуть, якщо з вечора ти розгубив свої думки, треба ранком випити каву, і вони зберуться докупи. Я сподіваюся, що саме тут у тебе люди будуть пити ранкову каву, збирати свої думки, приходити ввечері, збиратися тут на побачення. Ми бажаємо тобі процвітання. Це був Майвін. Ми були в гостях у Олександра Теренчука і запрошуємо вас в його кав'ярню. Вона того варта. Запрошую я вас і дякую вам за гарне спілкування. До зустрічі. А я не чую, просто ти в масці говориш. Давай ще разочок. Ну, я так розумію, нам заважає, да? Коли воно... Це абсолютно нормально. Це нормальний процес, да? Да, тут can you, I can you see, тут мама мія, мама мія. Ось таке, да, у нас на ліву і на праву сторону. Ви кажіть, що смачно, навіть якщо не смачно, але має бути смачно 100%.